Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка 20-го ексклюзивного абонементу Укрпошти. Назва цього набору – «Комахи України». Цей випуск – це продовження серії «Комахи України» 2018 року. Випуск 2018 року зібрав найбільшу кількість нагород за всю історію філателії новітньої України. На марках 2018 року вперше було використано технологію тиснення голографічною плівкою. Цей випуск теж має бути з подібною технологією. Як тут багато всього. Почнемо з листівок. Перша. Вусач альпійський. Листівка в сірих тонах. Праворуч напис «Комахи України». Вгорі марка з зображенням альпійського вусача, панцир якого трошки переливається. Штамп першого дня з зображенням метелика. «Комахи України», Київ, 01001. Друга листівка – жук-носоріг. Малюнок листівки дуже детальний. Я люблю подібні деталізовані макрозображення. Вгорі марка з зображенням двох жуків-носорогів, які бадаються. Панцирі теж переливаються під зміною кута. Третя листівка – західний травневий хрущ. Жук на квітках вишні. Панцир в нього теж блищить. Четверта листівка – жовта земляна мураха, теж біля квіток вишні. В порівнянні з квітками мурашка трошки більша, ніж в реальному житті. Вгорі марка з блискучою мурашкою. Наступна у нас п'ята листівка – сонечко семикрапкове на квітці ромашки. Шоста листівка – сонцевик, павиче око. І марка з метеликом. Крила теж переливаються на світлі. Далі у нас водомір ставковий. Це сьома листівка. Того виходить у нас 7 листівок з погашеннями. Тираж листівок по 15 тисяч штук. Далі у нас ось такий буклет з аркушом непрофарованих марок. Ось такі чудові комашки, всі переливаються на світлі, виглядає круто. В самому буклеті у нас інформація про комах, які зображені на марках. Тираж таких буклетів 3000 штук, в нашого номер 1570. Кладемо марки на місце і дивимось, що у нас далі. Це у нас конверт першого дня «Комахи України» з зображенням мурахи і перфарованим блоком марок, погашений 3 штампами першого дня. Київ, 01001. І другий конверт першого дня з неперфарованим аркушем марок. Тираж конвертів 20 тисяч штук. І останній у нас – це перфарований аркуш марок. Чудові комашки, детальні зображення. Цікаве виконання. Всі комашки переливаються під нахилом. Тираж марок – 34 тисячі штук. Загальна вартість цього випуску – 1716 гривень. Тож набір чудовий, мені дуже сподобався, а як вам? Піду зараз дивитись, скільки коштує блок марок 2018 року, бо в мене поки що такого немає. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.